Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Йшли ми з поля, жміль гудів на гроті. Було так гарно, квіті без числа. Коли назустріч Галя на підводі, а Гриці каже: «Бач, як підросла!» А Галя їде, стрічкою блискоче, а віз високий, як горба сливе. «Оце так віз!» – сміється, «не доскочиш!» Дочка хазяйська павою пливе. «Не служать очі на таке дивитися, щоб так двоїлась хлопцеві душа!» «Чого ви, мамо, не злюбили Гриця? Яка вас думка все не полиша?» «Бобренчиху зустріла у криниці. Про дощ, про грім, про курку, про бичка. Що добрий гетьман був із Устярниці, і що хазяїн добрий з Вишняка. Що час біжить, і треба якось жити, любов любов'ю, а життя біжить. Що вже дітей пора б і одружити». Наприкінець додавила таке: «Якби ти в Бога добре попросила, то мала б радість на своєму віку. Твоя пішла б за гетьманського сина, а ми, мій хозяйську, сватав би дочку». «Не вірте, мамо, Гриць такий хороший. Він, мамо, каже, я навіки її». «Ой, доню, доню, вмів до смутку грошей, тож Вишняки, тож Галя, зрозумій». «Тож Гриць, тож я. Тож ми із Грицем. Та він же в світі отакий один. Він, мама, гордий, він козак, він лицар. І що для нього гроші, мамо? Дим? Хіба наш батько ласий був на гроші?» «Хоч талер він у вузлик зав'язав, хіба не ти була в золотоноші єдиним золотом, який він там узяв?» «Ти не рівняй ротив людей, як верші. Ти кажеш, батько, а життя біжить. Твій батько з тих, що умирали перші, а Гриць Бобренко з тих, що хочеш жити. Я й стежку обминув їх бік, і окроплю свяченою водою, і ти, Марусю, не ходи тудою.